подія, на яку чекали всі. Це український благодійний тур «Дядя Жора Мьюзик Камеді Шоу». Відмінимо плани. Давай відмінимо всі плани. Презентація нового музичного шоу «Смілі». Улюблені хіти, гумор, зіркові сюрпризи та несподівані подарунки для глядачів. Привіт, це дядя Жора. Зустрічайте великий благодійний тур «Мьюзик Камеді Шоу» у своєму місті. Зустрінемось на концерті! 16 жовтня. Сміла. МБК. Кожен придбаний квиток – внесок у перемогу.